Було ухвалено рішення про повторний ваш допит для усунення розбіжностей, які мають місце в показаннях свідків, і відповідно для дачі вами показань з приводу тих запитань, які не були поставлені учасниками, оскільки розгляд справи продовжувався і виникли певні до вас запитання. Скажіть, будь ласка, чи доповідали ви командуванню батальйону про наявний особовий склад? Ваша честь, я прошу, щоб прокурор уточнив питання, якому командуванню даного... Безпосередньо командиру батальйону Жуцу. Чи доповідали про наявний дивізіону, я вручаюся. Доповідав, але так як він був відряджений, замість нього виконував тимчасові обов'язки майор Комар та майор Агеєв. Точно сказати, кому доповідав, не можу, тому що вони там мінялись дуже, дуже часто. Пам'ятаєте, ви, може, на сьогоднішній день, кому саме доповідали про надання дозволу класу перебувати за місцем проживання? Я не можу, тобто я не компетентний був надавати комусь дозвіл їхати самостійно додому. Ваша честь, я взагалі заперечую проти цього запитання, оскільки в обвинувальному акті, ми виходимо за межі обвинувального акту, оскільки в обвинувальному акті не зазначено військовою прокуратурою, кому саме чи хто саме повинен був відпускати Хваса додому, і зовсім не так звучить обвинувачення, з дозволу він відпустив чи не з дозволу, ми не знаємо, крім того, період часу, про який зараз запитує прокурор, які дні це відпускалося, і не можемо встановити. Оскільки в обвинувальному акті ця особа зазначена відповідний начальник, тому запитувати, ну, ми виходимо за межі обвинувачення прокурора. Чому являвся фактично начальником? Ну, я не знаю, ви в обвинувальному акті не зазначили, ви написали відповідний начальник. Хто це такий, ви не змогли встановити. То як він може відповідати, куди він відпускав і хто? Відповідно до статуту поменялися. Що це зміни для обвинувачення, якщо ви не встановили цю особу? Зокрема, під номером 2 в пункті 4 зазначено про необхідність допиту свідка Немировця Вадима Олександровича, який допитувався на досудовому слідстві. Ваша честь, оскільки прокурор не повідомив нам про якісь обставини, які може нам підтвердити або спростувати даний свідок, а він повинен прийти роз'яснити на законодавство, прошу в даному клопотанні відмовити. Суд ухвалив викликати і допитати свідка Немировця в якості свідка обвинувачення. Повторно викликати, вже цей свідок викликався неодноразово судом. Давайте зараз попросимо пана прокурора, щоб він дав слово, що на наступне засідання, на визначену зараз дату, цей свідок буде. А не він буде в командировці, він буде захворіє на прохання тієї самої прокуратури. Просто слово дайте своє. Дайте слово своє. Його привів би. Дайте слово своє, щоб він буде на наступний. Наступний раз свідок буде. І тут згадав прокурор, що він забув допитати ще одного свідка, якого він допитував. Цей. Ну, вже виглядає, це більше схоже на якусь циркову виставу, чим судові засідання. Суддя, попри те, що справа слухається вже рік і один місяць, задовільнив дане клопотання. Виглядає все так, як йде просте затягування справи і більше, ну, я нічого не можу сказати. Наступне засідання перенесене аж на місяць. О, тобто для чогось прокуратурі потрібно було цю справу перенести на березень місяць. І так вона і робилась постійно.